Я не жалкую про жодне рішення, яке я приймав. Я жалкую про ті плани, які на цій посаді вже не вдасться реалізувати. Говорить Дмитро Габінет на останній на посаді голови облдержадміністрації прес-конференції. Чому його звільнили, в Офісі президента, каже, не пояснили. Можливо, у нас якісь є до нас претензії, до мене як голови адміністрації. Ні, один з найкращих голів адміністрації в Україні, до області. Ні, у вас показники, ви всі в лідерах по всіх показниках. Я кажу, тоді в чому причина? Я ж вам сказав, що я не можу її пояснити. Звільняється Дмитро Габінет з посади в понеділок. Що робитиме далі та де працюватиме, каже, поки не знає. Жити щасливо. Проситися кудись я не буду. Скажу зразу, мені нічого не пропонували. У годинному звіті про роботу на посаді протягом року Дмитро Габінет говорить про здобутки і упущення. Починає з великого будівництва. Хмельницька область за цією програмою отримала 216 мільйонів гривень. Це 23 об'єкти, які будувалися, будуються і вже завершені. 5 загальноосвітніх навчальних закладів, 5 об'єктів спортивної інфраструктури та 2 дитячих навчальних закладів. Доктор історичних наук Микола Олійник називає програму «Велике будівництво» політтехнологією перед виборами місцевого самоврядування. Це дуже гарна піар-акція. Продовжується будівництво, дуже потрібне, але з абсолютно непотрібною тріскотньою довкола цієї роботи. Крім того, до грошей, які передбачені в бюджеті були в дорожньому фонді, додали ще велику суму коронавірусного фонду. Щодо будівництва і ремонту доріг місцевого та державного значення, Дмитро Габінет розказав. В Хмельницькій області за цей рік було збудовано доріг стільки, скільки не будувалося ніколи. Одне, що трішечки забуксувало, якщо можна так сказати, це робота на ділянці напрямку Вінниці, так славна, звісно, китайська ділянка, але все ж таки додавили. Янур працює сьогодні, трішки з запізненням, але працює. Дмитро Габінет розказав про побудову 21 амбулаторії загальної практики сімейної медицини в селах та закупівлю для них обладнання і 60 автомобілів. Із підтримкою дрібного і середнього бізнесу ВПК не склалося, каже голова облдержадміністрації, бо завадив карантин. Хоча, розповідає, бюджет виконали і навіть перевиконали. А ще створили 700 нових робочих місць, перепрофілювали медичні заклади для надання допомоги ковідним хворим. Альона Береза, голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух», яка моніторила закупи медзакладів за час карантину, каже: чому тільки придбавалося за кошти обласного бюджету медичні засоби і засоби індивідуального захисту? Тому що про необхідність кисню ми ще говорили з квітня місяця, постійно запитували, чому не закупляється. На жаль, пріоритетність була така. Дмитро Габінет розповів, закупляли ліки і обладнання втричі дешевше, ніж в інших областях, а перевірити окремі медзаклади йому не вдалося. Це питання, яке ми не можемо прослідкувати, бо вони всі знаходяться в власності органів місцевого самоврядування. Ми з перевіркою навіть туди не можемо зайти. Юрист Віталій Олуйко розповідає, введений на початку здобуття Україною незалежності інститут представника президента в області був тимчасовий і свою місію завершив. Це природньо. Вся влада буде сконцентрована в об'єднаних територіальних громадах. Вона буде сконцентрована в обласній раді, які будуть мати свій виконавчий комітет. Натомість на території області має бути префекти з контрольно-наглядовими функціями. Тому я б сьогодні не переоцінював значимість голів обласних державних адміністрацій. Вони повинні завершити процес децентралізації і передати владу. Дмитро Габінет наостанок прес-конференції представив команду, з якою працював на посаді, та сказав, що ймовірного свого наступника на посаді голови облдержадміністрації знає особисто та до подальшої роботи призначеного побажань не висловив. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.